Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Тернопільський обласний лабораторний центр підтвердив інформацію про 252 людини, які отруїлися в селі Іване Пусте. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. Підозрюваного у трьох вбивствах затримали сьогодні вночі у Тернополі, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На протязі декількох місяців поліцейські здійснювали ряд оперативно-розшукових заходів для встановлення місця знаходження цієї особи. У Тернополі стартував чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тернопільський обласний лабораторний центр підтвердив інформацію про 252 людини, які отруїлися в селі Іване Пусте. Люди стали скаржитися на самопочуття після того, як місцеве господарство почало кропити поля. В обласному управлінні Держпродспоживслужби новинам розповіли, підприємство обробляло угіддя з порушеннями. При здійсненні вказаних обробок виявлено ряд порушень, зокрема встановлено, що керівництво «Агрополіс» порушило процедуру повідомлення органів місцевого самоврядування та населення. Сільського голову про обробку полів було повідомлено напередодні ввечері. Хоча, згідно нормативних документів, мало би бути повідомлено не пізніше, як за 2 дні до проведення цих робіт. Літак розвертався дуже близько до села або навіть над житловими будинками, що також є значним порушенням. Наші спеціалісти здійснили відбір взірців ґрунту, також рослин на залишкову кількість пестициду, яким здійснювалася авіаційна обробка в полів. Також відбір цих проб відібрано в межах кілометрової зони навколо крайнього населеного пункту, тобто які найближче до цей. Результатів немає, будуть відомі через 24 години, така технологія проведення досліджень. Агроном підприємства «Агрополіс» Віктор Кислевський телефоном сказав, те, як курсували літаки з хімікатом, зафіксував GPS-пристрій. А сам він особисто не бачив, щоб літаки були над селом. За словами Кислевського, вчасно попередили про кроплення і голову сільської ради. Згідно, ми маємо повідомити за 3-2 дні до кроплення. Ми норму чітко витримали 3 дні. І в нас є на телефоні, коли ми вручили йому повідомлення, ми знали, що таке може бути. Ми, крім того, ще повідомлення вручили йому інструкції від препарату, яким ми будемо кропити повністю, щоб він собі міг самознайомитися. Бо ми мали вже перед тим такі випадки, що ми давали повідомлення навіть і за тиждень часу, але їх ніхто ніколи не реєстрував. І вони щезали просто. Кажуть, Держпродспоживслужби, що вони літали надто близько до житлових будинків. Ну як близько до будинків? Є GPS, який фіксував, де він летів. Ну я з ним не літав. Я не бачу, щоб він летів над село. Як повідомив речник поліції Тернопільщини Сергій Крета, інформації до реєстру досудових розслідувань не вносили. Правоохоронці, зокрема, чекають результатів експертизи Держпродспоживслужби. Учора жителі села Іване Пусте на Тернопільщині зібралися біля сільської амбулаторії. Ви бачите кадри з місця. Лікар Володимир Буляк виявив у людей симптоми отруєння. Селяни розказали, причина недуги – кропіння полів. Його днями розпочало приватне господарство. Сільський голова Василь Гаврилюк пояснив, повідомлення про обробку угідь він отримав перед початком робіт. Декого встиг попередити. Те, що хімікати могли спричинити отруєння, агроном підприємства Віктор Кислевський заперечив. За його словами, речовина не могла викликати таких симптомів. Підозрюваного у трьох вбивствах сьогодні вночі у Тернополі затримали працівники патрульної поліції, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, це чоловік 1977 року народження, який перебував в розшуку з 15 червня цього року. Він уродженець одного з районів Тернопільщини, який протягом останнього часу проживав в обласному центрі. Детальніше дивіться у сюжеті. Чоловіка затримали працівники патрульної поліції. Близько 2-ї ночі 21 вересня вони патрулювали у районі Нового Світу у Тернополі, де помітили підозрюваного. Поводився досить спокійно, назвав своє прізвище. І він був затриманий з застосуванням кайданок, спецзасобу, згідно статті 45 Закону України про національну поліцію. На запитання, що він тут робить і куди рухається, він повів, що шукає харчів по сміттєвих баках.
Тобто ми перевірили його, чи немає ніяких заборонених речей. Рюкзак, дійсно, він такий виглядав, як особа без постійного місця проживання. Це закинута будівля на вулиці Чубинського у Тернополі. Кадри зняті працівниками поліції 13 червня цього року. Того дня тут знайшли труп, який був замотаний у поліетиленові пакети та капу. Це одне з трьох вбивств, у якому поліціянти підозрюють затриманого чоловіка, каже Олександр Богомол. На протязі декількох місяців поліцейські здійснювали ряд оперативно-розшукових заходів для встановлення місця знаходження цієї особи. І цієї ночі особа була затримана. Дякую за співпрацю працівників патрульної поліції, працівників управління карного розшуку та інших працівників поліції, які брали участь у розшуку особливо небезпечного злочинця. Зараз підозрюваний в Тернопільському відділі поліції. За словами Олександра Богомола, оперативники встановлюють, де він переховувався, з ким спілкувався і чи не причетний до інших злочинів. Тернопільський міськрайонний суд виніс ухвалу затримати чоловіка. Ви знали, що ви в розшуку знаходитесь? Догадувався. За що ви так розумієте, так? Судове слухання справи щодо стягнення сім'ї Гуйван отриманої соціальної допомоги перенесли на 12.30 17 жовтня. Клопотання про перенесення подав новий адвокат відповідачки Христини Гуйван, який вступив в обов'язки сьогодні для того, щоб ознайомитись зі справою. Сьогодні ми з мною кучкою по справі було укладено договір надання правової допомоги. Адвокат Чудопалов Юрій Юрійович, Тернопіль, Майдан Волі 457, відповідності до договору надання правової допомоги і ордера представляє інтереси відповідачки в даній справі. Ці документи готові надати суду, і в мене є клопотання, ваша честь. Подайте спочатку документи, задовольнити клопотання представника відповідачки Гуйван, адвоката Чудопалова, відкласти судове засідання на 17 жовтня 2018 року на 12 годину 30 хвилин. Судове засідання оголошую закінчено. Я поміняла адвоката. У мене раніше зі мною працював Роман Дмитрович Бахір. Це мені держава його надала, державна безоплатна правова допомога була. Тепер мені добрі люди допомогли, скажімо так, знайшла іншого адвоката, Чудопалов Юрій Юрійович, обласний адвокат. От, і в зв'язку з тим перенесено слухання справи. Час для того потрібен адвокату, щоб вивчити, розібратися конкретно в справі, тому що матеріалів багато є, і є над чим працювати. Сторона позивача, юрист Ірина Вонцяк, давати коментарі відмовилась. Зазначу, з квітня цього року у Бучачі управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільники Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом трьох років її сім'я отримувала державну допомогу. 17 серпня наші кореспонденти робили про це матеріал. Тоді заступник начальника Бучацького управління праці та соціального захисту населення Людмила Гавткович повідомила, що допомога неправомірна через те, що жінка не вказала у документах про допомогу наявність будинку. На цих кадрах ви бачите, як виглядає ця нерухомість. Відтак, за словами Людмили Гавткович, сім'я Гуйван має повернути кошти, які їм нараховували впродовж трьох років. А це 91 210 гривень. Такої суми повернути в нас немає. Звідки? От наша сім'я складається, от я, чоловік мій, він сестричка-інвалід дитинства з першої групи і двоє донечок, другокласниці. Мій чоловік, опікун, доглядає за сестричкою. В нього складає його місячна зарплата 30 гривень. Кожного місяця, відповідно, стаж йде. Я вчитель початкових класів і сестричка моя отримує дві пенсії, але ті пенсії виключно витрачаються суто на неї, інколи навіть і не вистачає. За їхніми словами, я скрила житловий будинок. Один в наявності. У мене один є, а ще за їхніми словами, по сусідству, у мене є житловий будинок. Ну, всі вже бачили, який це будинок. Хата вона в розваленому стані, в аварійному, там жодних комунікацій не підведено. Коли я подавала документи, я наголосила про своє майно, все я розказала, задекларувала, сказала, що є такий будинок. Працівниця соціального захисту, не знаю, по якій причині, сказала, записуєте тільки той будинок, житлову площу, в якому ви проживаєте на даний час сім'ї.
Також ми звернулись за коментарем до начальника обласного управління соціального захисту населення Вадима Боярського. Він повідомив, що ознайомиться зі справою і в понеділок прокоментує ситуацію. Сьогодні об'єднаний навчальний заклад – Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети, почав працювати під новим керівництвом. Заступник міського голови Леонід Бацюра представив педагогічному колективу їхнього директора Марію Гудиму. Зазначу, 12 вересня Марія Гудима перемогла у конкурсі на цю посаду. За неї проголосували 9 із 15 членів комісії. У конкурсі взяли участь ще двоє претендентів – Наталія Секелек, директор колишньої школи номер 21, та педагог новоствореного ліцею Оксана Матковська. Ми зараз знаходимося у ліцеї номер 21. Це спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети. В актовій залі сидять вчителі цієї школи, звучить гра фортепіано і очікують на призначення нового директора Марії Гудими. Поки в актовій залі ліцею школи збираються педагоги, концертмейстер Анатолій Кавун, граючи на фортепіано, нагадує, новостворений навчальний заклад має мистецьку складову. Колектив має свої доробки, і треба прислухатися один до одного. Директор у нас новий, і це повинен бути загальний інтерес всіх вчителів, і мистецьких, і загальної школи. І тільки в такому випадку, коли однакове мислення, однакові ідеї, тоді можна досягти певного результату. В актовій залі присутня Наталія Секелек, директор колишньої 21-ї школи. Вона також брала участь в конкурсі 12 вересня. За неї тоді проголосувало четверо членів комісії. У новоствореному навчальному закладі призначена на посаду заступника директора. Потрібно повністю організувати школу. Це вся документація шкільна, це всі плани, всі звіти, які потрібно здати, тарифікацію потрібно зробити, звіт по кадрах. Це все треба в дуже швидкому темпі робити. Очевидно, ми з вами дуже багато спілкувалися, з вами всіма. Дуже багато різних тональностей нашого було спілкування, так, від недовіри до інших. Але ми ці всі етапи пройшли. Сьогодні вже ми маємо такий фінальний акорд в організації діяльності школи, призначено керівника. Керівник зараз має чинити дії по відкриттю рахунків, печатка, продовження фінансування. Наше одне з основних питань – це прийняття обласною радою рішення про перекидки коштів з обласного закладу на міський заклад. В ліцеї школі понад 30 педагогів мистецького напряму, понад 70 – загальноосвітнього. Необхідно, каже нова директорка, об'єднати зусилля, щоб розбудувати цільний педагогічний колектив. Чітко розумію той кредит довіри, який є як до мене, як до керівника. Розумію, що колектив, який сформований, він буде непростим, але цікавим для мене. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Тернопільська загальноосвітня школа номер 21 працювала з 1984 року. Тернопільська обласна експериментальна школа мистецтв започаткована у 1994 році з ініціативи мистецтвознавця, директора Тернопільського інституту національного відродження Ігоря Герети. Рішення про ліквідацію останньої прийняли у березні депутати на сесії Тернопільської обласної ради та про її об'єднання з 21-ю школою у квітні на сесії Тернопільської міської ради. Сьогодні у виставковій залі спілки художників у Тернополі відбулася репрезентація виставки малярства тернопільської художниці Марії Ворончак «Говорить земля». На ній представлено понад півсотні художніх полотен. Марія Ворончак – учасниця міжнародних та всеукраїнських вернісажів. У Тернополі її персональна виставка демонструється вперше. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це картина Марії Ворончак «Сон яблуневого саду». Вперше у цій залі вона експонувалася з 1997 року. За словами художниці, власне це художнє полотно стало початком її творчого шляху довжиною у 20 років. За цей час художниця створила понад сотню картин. Художні полотна Марії Ворончак зберігаються у приватних колекціях Австрії, Сполучених Штатів Америки та Тернопілля. Її перша персональна виставка відбулася у Відні. В Тернополі перша персональна виставка і така дуже велика по об'єму робіт
Я можу сказати, що це така ретроспективна виставка, тому що тут є роботи навіть 20-річної давності. Є навіть робота перша, яка була тут приблизно 20 років тому назад, виставлена в цьому залі на молодіжній виставці молодих художників Тернопілля. Ми працювали разом в школі, ну і зустрічаємося, буваю на виставках її, які вона в Теребовлі робить. Це людина нашого часу, так скажемо, таких не дуже багато мені зустрічалося. Я знаю пані Марію не тільки як художницю, знаю, як і волонтера. Коли ми їздили на фронт, возили допомогу від 14-го року на передову хлопцям, то Марія, як жінка, зорганізувалася в нашій районній бібліотеці з патріотичними нашими представницями жіночого роду з громади і плели маскувальні сітки, які ми відвозили на передову, в яких була дуже велика необхідність. Одним словом, я про Марійку можу сказати тільки хороше, що це справжня українська і художниця, і громадянка. Спостерігаю за Марійкою вже багато років, за її творчим шляхом. Що мені найбільше імпонує, що це дійсно справжній український живопис. Директор обласного художнього музею Ігор Дуда каже, кожне з художніх полотен Марії Ворончак – це відображення колориту рідного Тернопілля та Прикарпаття, де вона здобувала художню освіту. Ми тут бачимо художницю, яка має власний почерк, тематику, колорит. І Марія Ворончак теж сформувалася в Прикарпатті і відображає не менш прекрасний наш край Тернопільщини чи ту Теребовлю, з якої вона вийшла. В музеї ми маємо три роботи, але графічні, ми виставляємо їх завжди на Великодні свята. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі на центральному стадіоні міста стартував чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У ньому беруть участь 16 команд. Загалом 200 учасників. Спортсмени змагаються у бігу на 100, 400 та 1500 метрів. Це дівчата та юнаки 2001 та 2010 років народження. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На Тернопільському міському стадіоні відбулось відкриття чемпіонату області з легкої атлетики. Традиційно в осінній період, в вересні місяці, ми проводимо чемпіонат області серед команди США в п'ятирокових групах. Це 2001-2002, 2003-2004, 2005-й молодший. Ці змагання у нас є відбірковими для участі в чемпіонаті України, який відбудеться 29-30 вересня в місті Дніпро. Приїхало по попередніх заявках 16 команд, це всі райони і дві школи міста Тернополя, обласна ТСЧ освіти і обласна ТСЧ літніх видів спорту, які мають відділення легкоатлетики. Сьогодні в нас програма 100 метрів, 400, 1500. На штовхання ядра і вже відбувся змагання змітання списа. Надіємося на високі результати і надіємося, що на чемпіонаті України діти, які сьогодні виступлять гідно, будуть представляти і гідно Тернопільську область. Спортсменка Сніжана Лаврик виступає у складі команди Козівської гімназії імені Володимира Гарети, біжить дистанцію 100 метрів. Не важко було змагатися, суперники такі і сильні є, і є. Такі не дуже. Увага! У віковій категорії дівчата 2003-2004 років народження змагається спортсменка з Тернополя Тетяна Талейко. Дистанцію 100 метрів пробігла за 14 секунд. Тренуюсь я десь років два. В принципі, все добре, просто залежить від того, як часто ти тренуєшся, чи кожен день це, як все проходить, який тренер. Чемпіонат області з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл триватиме два дні. Переможців нагородять завтра о 13-й годині. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. І на сьогодні це всі новини. На все добре.